Вітаю, друзі, на каналі «Одеса і транспорт». Ще раз з вами Олександр Вельмошко, і ми зараз поговоримо про дуже важливі речі. Про те, що прямо зараз Україна починає отримувати довгоочікувані винищувачі F-16 та зенітно-ракетні комплекси, які здатні працювати на великій дистанції та збивати балістичні ракети. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І почнемо ми з ситуації з винищувачами F-16. Уряди Данії та Нідерландів вже зараз передають Україні винищувачі F-16 американського виробництва, відповідно, всі ці літаки вживані за підтримки Сполучених Штатів Америки. Зараз йде процес передачі, але кількість і терміни передачі, а також місця їх дислокації засекречені. Вже влітку, тобто, можливо, вже у липні 2024 року, поточного місяця, українці почнуть або вже почали літати цими літаками з українських аеродромів. Яких додаткові подробиці з міркувань операційному безпеки як у Білому домі, так і у українському командуванні не надають. Уряд Норвегії з посиланням на слова прем'єр-міністра країни Йонаса Гара Стере повідомляє, що Норвегія вирішила передати Україні перші 6 винищувачів F-16 цього року. Всього ж Україна отримає у 2024-26 роках 79 винищувачів F-16. З них Данія надає зараз 19 літаків, Нідерланди – перші 6 у 2024 та 24 дещо потім, Бельгія – 30 літаків та якусь кількість понад вказану цифру 79 літаків буде надавати Норвегія. За словами президента України Володимира Зеленського, наша авіація для повноцінного протистояння у небі росіянам потребує 128 винищувачів F-16, що відповідає повному складу 8 ескадрилій по 16 літаків. Це додасться до тої кількості наявних літаків у України МіГ-29, Су-27, Су-24 та Су-25, які у загальній кількості зараз менше 100 одиниць, протистоять тим 300 літакам чи більше, які виставила проти України Росія на фронті. Тепер поговоримо про посилення систем протиповітряної оборони. 5 липня стало відомо, що в Україну прибув третій зенітно-ракетний комплекс «Петріот», який було надано Німеччиною. Таким чином, Україна зараз фактично має 4 комплекси, тобто батареї «Петріот», а також один комплекс, тобто батарею сам МПТ італійського виробництва, які здатні збивати балістичні і гіперзвукові ракети. Кожна батарея має від 4 до 8 пускових установок, в залежності від конкретної комплектації, відповідні машини для заряджання, для особового складу, для радарів тощо. Тобто це не просто пускові установки, це дійсно цілі комплекси. Після відкриття саміту НАТО у Вашингтоні президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що оголошує про передачу Україні західними партнерами додаткової системи «Петріот», додаткової батареї саме від Сполучених Штатів. Також у наступні місяці, за підсумками цього саміту НАТО та попередніх домовленостей, Сполучені Штати та партнери повинні і мають намір надати Україні декілька десятків систем протиповітряної оборони, в тому числі, окрім «Петріот» та «СМПТ», також комплекси середньої дальності дії «НАСАМС», «Хаук», «Айріс-Т» та зенітно-артилерійський самохідний комплекс «Гепард». Всього з стратегічних комплексів ППО Україна отримає, за підсумками саміту НАТО, 4 батареї зенітних комплексів «Петріот», 3 – це від Сполучених Штатів, Німеччини та Румунії, і ще одну батарею спільно укомплектують Нідерланди з іншими партнерами по НАТО, зокрема зі Швецією. Також Італія передасть додаткову систему з «СМПТ». Таким чином, Україна буде мати до кінця літа приблизно зі стратегічних комплексів протиповітряної оборони вже 8 комплексів «Петріот» та 2 комплекси «СМПТ». Крім цього, йдуть перемовини про перепродаж 8 дещо застарілих батарей «Петріот» від Ізраїлю до США з метою подальшої їх передачі Україні. Також Сполучені Штати зараз, і це важливо, призупиняють всі замовлення від інших країн на нові системи протиповітряної оборони «Петріот» та на зенітні ракети
антиракети до них. І натомість всі наявні системи Сполучених Штатів та всі нові ракети з виробництва будуть віддавати Україні. Фактично мова йде про те, що ті комплекси Patriot та ракети, які будуть замовлені іншими країнами, і зараз вони вже виготовлені чи виготовляються, вони у пріоритетному порядку будуть направлятися до України. Справа у тому, що пакет фінансування військової допомоги Україні до кінця 2024 року передбачає необумовлену, але велику кількість комплексів Patriot, значно більше, ніж ті 8, про які ми казали щойно. Зараз в цілому українська протиповітряна оборона працює з середньою ефективністю 85%, збиваючи майже всі крилаті ракети та дрони камікадзе. В сегменті оборони проти дронів камікадзе ефективність протиповітряної оборони зараз сягає 94-95%. У сегменті крилатих ракет понад 80%, а ефективної протидії проти балістичних та надзвукових крилатих ракет немає поки що лише поза межами Києва. У самому Києві, де працюють системи Patriot, там також збиваються майже всі такі балістичні та аеробалістичні ракети. Нові ж комплекси Patriot, які надійдуть дуже скоро, вони зможуть прикрити також райони Одеси-Миколаєва, Дніпра-Запоріжжя, також певною мірою Харкова, а також, що теж важливо, деяких стратегічних важливих українських авіабаз. В першу чергу тих, на яких будуть базуватися літаки F-16. На цьому поки що все. Стежимо за подіями. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!